Вітаю, в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події сьогодні дивіться далі. Канікули завершено. 18 вересня депутати Львівської обласної ради зберуться на чергову сесію. У порядку денному понад 40 питань. Зокрема, перед обранцями прозвітують стосовно виконання стратегії розвитку гірських територій за останні півроку. Депутати затвердять план роботи обласної ради на наступні 4 місяці та обговорять низку майнових питань. Детальніше про це поспілкуємось із гостем. У нашій студії голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Я вас вітаю. Вітаю вас. Тож сьогодні відбулася президія, депутати повертаються до роботи у сесійну залу. Про найважливіше у порядку денному на наступне засідання. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що наступне засідання відбудеться 18 вересня. Ми сформували перелік з понад 40 питань. В переліку є важливі звіти, бо фактично ми підходимо до терміну 9 місяців. Тобто є важлива інформація про те, як засвоювався бюджет. Є ряд майнових, екологічних питань, є ряд депутатських ініціатив. Тобто прогнозую, що, напевно, за 1-2 пленарні засідання ми завершимо розгляд того, що сьогодні пропонує президія до розгляду. Ви щойно повернулися із 28-го економічного форуму, що відбувався в Польщі. Були представники 60 країн, в тому числі і українська делегація. Ваші враження від цієї події? Прийнято з чимось порівнювати. З одного боку, порівняєш з нашим форумом Трускавці, з іншого боку, порівняєш з попередніми форумами Укранеці. А це найбільший східноєвропейський форум. І, напевно, другий по кількості учасників в Європі після Давосу. Відчуваються вибори, котрі місцеві будуть в Польщі вже наступного місяця, з одного боку. А з другого боку, не було можливості відвідати панелі поза напрямком, який ведеш. Тобто я особисто задоволений динамікою в сфері питань Карпат, оскільки, напевно, це питання було таке, котре було наріжним і для Криниці, бо цілий розділ форуму Криниці відведений темі, яка називається «Європа-Карпат». Тому там результати для мене більш ніж видимі. За інших говорити не буду, адже, як я вже сказав, одночасно в 6 локаціях бути не можеш. Хоча загалом атмосфера мені сподобалася, і сподобалося, що ми, власне, із польською стороною, а тепер виявилося і зі стороною словацькою і угорською рухаємося нарешті в єдиному ключі по Карпатах. І дійсно карпатська макрорегіональна стратегія, я думаю, все-таки ми просунулися на крок ближче, щоб вона була реалізована вже в найближчій європейській перспективі 2020 року. Львівщина здійснює важливі кроки у питанні транскордонного співробітництва. Ви про це також говорили на форумі. Ваше враження взагалі від того, як вас прийняли? І наступні 5 років, як бачите розвиток гірських територій? Ну, давайте розділимо два питання. Отже, що стосується, власне, транскордонного співробітництва, то нас ставлять до виступу, власне, як флагманів цього процесу в Україні. Саме зараз буде найбільш відповідальний етап, тобто засвоєння того всього, що виграно на українській стороні. Бенефіціарами цілої низки проєктів, в тому числі тих, котрі стосуються напряму до європейських програм. Тут ми ділилися власним досвідом, тут все всім подобається. Сиділи в залі люди, котрі, очевидно, нам заздрили, ну, але це таке, той, хто працює, той має. А що стосується, власне, теми, пов'язаної з Карпатами на найближчу п'ятирічку, то я відчув так, що п'ятирічка зараз виглядатиме так. Спочатку буде завершення цієї перспективи до 2020 року, а з усіма проектами то найду 2022 року, тому це 4 роки максимум. Але з 2020 року ми всі разом маємо шанси бути або не бути в одній карпатській програмі. Всі, я маю на увазі, і Україна, і Польща, і Румунія, і Угорщина, і Словаччина, і Словакія, перепрошую, і Чехія, і, можливо, Сербія, Австрія, якщо приєднається. Ось за ці шанси спільно разом нам вартує поборотися. Присутність Кубіва – це свідчення про те, саме на панелях з цих питань і на дискусіях з цих питань, свідчення, що ми, українці, ставимося до цього питання серйозно, і це десь наш спільний результат, адже форуми в Трускавці, наші форуми, котрі відбуваються на Плаю, десь плавно підводять під це представників не тільки місцевого самоврядування, але й найвищих органів державної влади. Хотіла вас ще запитати стосовно проєктів, які ми реалізовуємо разом з Польщею і Білорусію. Зараз на якому етапі все, тому що гроші такі європейські? Дуже добре. Ми йдемо, тобто ми одні з перших підписуємо так звані грантові угоди. Це документи, котрі передбачають вже приход фізичних грошей на рахунок організацій, котрі є переможцями. А, скажімо, сьогодні маю дуже добру звістку, що по проєкту відновлення Підкам'янського монастиря вже перші гроші також прийшли і вже є на рахунку.
тут на українському боці. Є як мінімум ще три проекти великі, які треба дотягнути. Тобто це проект пов'язаний з дорогами, з пожежниками. Я думаю, що це питання реально місяця часу. Власне, ми би дуже хотіли, ми просили і польського міністра розвою, так зветься, цих міністерств, і з нашого боку ми домовилися з Кубою про те, що як тільки всі великі проекти будуть готові до підписання великого, то щоб ми це провели в Україні, і це буде правильно з точки зору, бо це нам найбільше потрібно, того стану речей, який є. І це загарантує, до речі, що коли на державному рівні буде відбуватися такий високий рівень підписання, то це для нас буде певною гарантією, що ми будемо опиратися на кошти, бо всюди потрібно співфінансування, ми всюди маємо нести частку кожному з проєктів з відповідно нашого бюджету, з українського боку. То це буде гарантією, що ми не залишимося самі і що співфінансування буде таке з державного бюджету за кошти. Тому карпатські проєкти рухаються. Транскордонні проекти також рухаються. Я думаю, що вересень – це буде фінальний місяць по всіх великих проектах, котрі ми здобули за ці останні рік. Я дякую вам за розмову і нагадаю, в нашій студії ми спілкувалися з головою Львівської обласної ради Олександром Ганущиним. Дякую вам. Або мовчиш і живеш, або говориш і тебе виселяють. Такими неписаними правилами користуються у Львівському коледжі будівництва, архітектури та дизайну. Тиждень тому ми показували вам сюжет про готовність одного з гуртожитків цього закладу освіти до нового навчального року. На стелі пліснява, лінолеум на підлозі обідраний, а в рукомийнику відсутній кран. Про такі жахливі умови, в яких повинен жити першокурсник Михайло Хвень, нам розповіли його батьки. І вже наступного дня після знімань, коли родичі повернулись до рідного Луцька, студенту повідомили, йому жити ніде. До гуртожитку його не поселять, хоча за проживання батьки вже заплатили і всі речі хлопця перевезли у студмістечко. Про переслідування за свободу слова – далі. Батьки тільки-но повернулися до Луцька, а його одразу виставили за двері гуртожитку, розповідає першокурсник Михайло Хвень. Хлопцеві довелося проситися на нічліг до знайомих. Я живу за 25 кілометрів від Львова. Я не можу встигнути на пари в коледж, тому що завжди забиті автобуси. А все це тому, що сім'я не мовчала про жахливі умови в гуртожитку та звернулася по допомогу до журналістів. Після сюжету в ICTV і по Першому західному, почалися вже цькування, тиск. Першого числа зразу комендант привіз договір і заяву дитині віддав, сказав, що ми тебе заперечуємо поселення в гуртожиток. Щоб в кімнату хлопця таки поселили, комендант радить батькові в телефонній розмові ще раз поговорити із директором. Однак цього разу не стан гуртожитку критикувати, а себе. Я туди до нього, там... Однак навіть при бажанні це зробити неможливо. Зі слів батька, директор слухавку не піднімає. Відтак речі студента досі ночують в гуртожитку, а сам Михайло – ні. Ми вирішили з'ясувати, чому, і навідатися до коменданта. Вже на прохідній нашій журналістській діяльності перешкоджали нібито працівники гуртожитку. Вони жодним документом не змогли засвідчити свої особи і переконують, всі повинні вірити їм на слово. Ваше покоління посвідчення? Хто? Хто? Я є вахтер. Я вам на слово не вірю. Бачите моє посвідчення? Я є робочий. Бачите моє посвідчення? А в нас немає посвідчення. Журналіст телеканал «Перше правильне». То чому ви маєте нас немає? Наші права порушують. Ми викликаємо поліцію. Тим часом через годину таки приходить комендант. Спочатку вдає, що не пам'ятає, хто такий Михайло Хвень. Скажіть, будь ласка, про Михайла Хвеня. Чому ви не поселили цю дитину в гуртожитку? Не знаю такого. Однак через декілька секунд таки виказує себе. Він добре знає, чому 15-річний хлопчик опинився на вулиці. На підставі чого ви не поселили? Бо він хотів такі умови. Холодильник. Я йому не можу дати холодильник. А ви маєте йому давати холодильник? Ну то він же сказав, що ви ж знімали, що він сказав, що ви маєте, що ми маємо давати. Ви пригадали, хто такий? Павло Хвень і його син Михайло Хвень. Пригадав. Показати, в яких умовах змушена мешкати, хоче і студентка Дарина Орлик. Запрошує нас, журналістів, до себе в кімнату, але комендант проти. Проти настільки, що виштовхує оператора на вулицю. Зачиняє двері, а журналістів та студентів залишає всередині, перекривши головний аварійний вихід. Ви зачинили основний вихід. В разі евакуації я не зможу вийти. Дві години знадобилося журналістам та поліцейським, щоб пояснити коменданту. Студентка Дарина може запросити журналістів до себе в гості. А ще медійникам не потрібен жоден дозвіл, аби знімати в місцях громадського користування. Я проти. Ми можемо є пройти. Є громадське приміщення? Так. Дарина. Ні, чекайте, нікуди ви не йде. Боже, ви що, ще поліцію будете зупиняти? Вам чітко сказали про статтю, яку ви зараз
перешкоджаєте діяльності журналістів. Це все є кримінальна відповідальність. Що ж з таким завзяттям намагався приховати комендант? Дарина розповідає, чоловік поводиться зверхньо не лише з батьком Михайла Хвеня, а зі всіма студентами. А ще Володимир Галущак практикує переселяти мешканців з кімнати. Щойно вони зробили там ремонт. Так мотивує приводити до ладу інші приміщення. Спустилась до Володимира Павловича і починає питати, чому, як. Ну, я ж заплатила спеціально за цю кімнату. Я собі з неї зробила, щоб я могла де нормально жити. Тобі ні директор не допоможе, ні твої сльози, ні батьки тобі в тому не допоможуть. Для першокурсників пріоритет, щоб вони там жили. Кажу, ну але для чого я в кімнаті робила собі порядок, щоб просто мене отако взяли перед 1 вереснем, звідти викинули. Пліснява на стінах, поколота плитка, обдерта підлога, а ще брак гарячої води. Але молодь змушена терпіти ці умови та лихослів'я коменданта. На один туалет на 25 людей. Тому, коли туалет не чистий, ми йдемо на пари, напевно, перед парами ми заходимо або Макдональдс, або львівські круасани. Хто повинен захистити права студентів та вгамувати норов коменданта? Ми запитали в обласному департаменті освіти, та й тут журналістам не раді. Любомира Мензій навіть телефону відповідає неохоче. Я не бачила цього коменданта, я не можу це коментувати. Прошу звернутися до директора коледжу, який здійснює підбір кадрів. І ми зверталися. 3 дні поспіль. Директор коледжу ані для студента, якого виселили, ані для його батька, ані для журналістів часу не знайшов. Його немає. А де він? Він поїхав на майстерню, я йому говорила по телефону. Він не мав часу. Вийдіть, будь ласка. І виключіть свою камеру. Не відповідав директор і на телефонні дзвінки. Студенти коледжу залякані за правду, за те, що погодилися показати всього-навсього умови свого проживання в кімнаті, за яку ж і заплатили. Їх, мов кошенят, викидають на вулицю. Не всі батьки мають можливість орендувати у Львові квартири, тому підлітки можуть залишитися не лише без житла, але й без освіти. Якщо ж хочуть жити у гуртожитку, складається враження, треба мовчати. Це нові принципи української освіти. Світлана Рончак, Юлія Ванкевич, Антон Лакіза. Програма «Очі». Швидка, не швидка допомога. 5 годин Сергій Мутін рятував свого сина, який отримав відкритий перелом плечової кістки і стікав кров'ю. Важливою була кожна хвилина. Чоловік віз напівпритомну дитину власною машиною до медзакладу. Спочатку до травмпункту 8-ї клінічної лікарні. Там надали першу допомогу. А тоді відправили маленького Дениса до комунальної міської дитячої клінічної лікарні. Зі слів батька, знову не спецтранспортом. Про те, що швидку потрібно було чекати годину у лікарні на Орлика, нікому було вколоти хлопчику знеболювальне, бо всі були зайняті. А рентген-апарат заглючив, чоловік написав на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Сергій Мутін додає, жодних претензій до медиків у нього немає, робили все, що могли і як могли якісно. Однак його вразила відсутність медикаментів та розхідного матеріалу в медичному закладі та неорганізованість усієї медичної системи. Препаратів і певних там, скажімо, інструментів немає. Стикнувся з браком автомобілів, стикнувся з тим, що нема кому транспортувати, стикнувся з тим, що нема кому робити операцію, тому що черга на операцію, ми ж не знаємо, якої стажості може дитина. Стикнувся з тим, що нема кому поставити укол. Головний лікар дитячої лікарні Дмитро Квіт запевняє, батько перебільшує, а лікарня усім забезпечена. Персонал робив те, що повинен, і камери спостереження це можуть підтвердити. Додає, медична сестра була на посту разом із 2 лікарями-інтернами. Черговий травматолог майже одразу оглянув дитину і призначив лікування. Знеболити ще раз не могли, аби не нашкодити пацієнту. А рентген, мовляв, був справним. Від моменту того, як дитина перейшла поріг нашої лікарні, до завершення надання допомоги, до повного завершення, пройшло 2 години. Входить обстеження, рентгенологічний огляд чергового травматолога, оформлення історії хвороби, проведення оперативного втручання. Зараз хлопчик, за словами медиків, почувається добре, його вже виписали і він лікується вдома. Найвищу стелу монумента Слави невдовзі розберуть. Міська рада вже отримала технічні висновки із варіантами демонтажу. Нагадаю, рішення про знесення конструкції у мерії ухвалили ще 23 лютого, адже пам'ятник був в аварійному стані. Демонтуватимуть монумент Слави поетапно, виконувача робіт оберуть за допомогою тендеру. За 2 тижні обіцяють визначитись із фірмою-підрядником. Він і обиратиме, у який спосіб розбирати конструкцію. Орієнтовна вартість робіт – 300 тисяч гривень, окремі елементи, стели, барельєфи. Після демонтажу планують передати до музею «Територія терору».
яким чином саме має здійснюватися демонтаж цієї найвищої стели. Це було найважче питання, тому що конструкція сама є досить складною, вона, власне, займає досить немалу територію. Запропоновано два способи демонтажу. Один поступовий демонтаж зверху донизу, а другий – повалення стели. Утриманню цих технічних висновків передувало якби таке детальне обстеження. Обстежувалися фундаменти цієї стели, обстежувалася загалом ціла конструкція. Плюс 160 тисяч гривень на рахунку в ЛКП «Львівелектротранс» від винуватців ДТП та тих, хто паркував свою автівку на колії. Ці гроші відшкодували за останні 3 місяці за понад 100 випадків затримки рейсів. Щомісяця тролейбуси та трамваї простоють від 50 до 80 годин через необачність водіїв автомобілів. У ЛКП запевняють, що жодну таку справу підприємство не програло у суді. А яку суму повинен сплатити винуватець простою електротранспорту, вираховують за спеціальною формулою. Вартість простою однієї години одного трамвая – це близько 500 гривень. Відповідно, якщо ви винуватець ДТП або некоректного паркування, зупиняєте 10 трамваїв на лінії впродовж однієї години, то такий простій обійдеться орієнтовно у 5 тисяч гривень. Ще до цього треба додати судовий збір, який вам доведеться сплатити в тому випадку, якщо ви не погодитесь врегулювати питання у досудовому порядку. Домедична допомога перед ратушею. Саме тут координатори товариства «Червоний Хрест» до Всесвітнього дня першої допомоги, який відзначають 8 вересня, для усіх охочих влаштували майстер-класи з порятунку життя. Навчалися надавати допомогу людині, яка потрапила у ДТП, до приїзду медиків, правильно поводитись з ранами, переломами та пошкодженнями, які може спричинити аварія. Практикували, як накладати пов'язки, дихати рот у рот та вчились робити непрямий масаж серця. Ручками і спиною починайте надавлювати на глибину 5 сантиметрів. Ми з вами до щелчка. Ану, пробуйте. Сильніше. Сильніше. Молодець. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас були майстер-класи по ранах і кровотечах. Розриви шкіри, травми тканин. І тому ми сьогодні вирішили показати, як справлятися з кров'ю, яка витікає з людського організму. Тому що кров – це завжди страшно. Ну, а зараз час нашої традиційної рубрики «Новини соцмереж». Про них розповість Віталій Ковела. Привіт! Привіт, Христино, скажи, будь ласка, ти теж віриш, що наші чотирилапі улюбленці схожі на своїх господарів? Ну так, в мене є пес Денні, і він теж чорнявий, як я. Ну і відданий. Так і правду кажуть, вже заметь. А ви маєте собаку? Придивіться, можливо, він ваша копія. Британський фотограф об'єднав людей та їхніх улюбленців в одній фотосесії. 25 пар портретів опублікували у мережі. Когось підфарбували, когось підчесали, і собаки стали, ну, просто копіями своїх господарів. У Флоренції заборонили їсти на вулиці. Тепер туристи та мешканці італійського міста не зможуть присісти і перекусити на тротуарі, порогах магазинів і під житловими будинками. Якщо порушити це правило, доведеться заплатити штраф – 500 євро. А про таке ви ще не чули. Представники Книги рекордів Гіннеса оприлюднили імена тих, про кого напишуть 2019 року. Серед рекордсменів – 84-річна жінка, яка виконує вправи на літаючій трапеції. Чоловік, який може зробити 78 ковбасок за хвилину. Британка, яка створила найбільшу у світі голку для в'язання. І 83-річний клубний діджей. А в Каліфорнії вулицями пересувається магазин на колесах. Безпілотна автівка самостійно доставляє харчі покупцям. Варто лише замовити продукти на інтернет-сайті. Якщо ж ви не визначилися, що поїсти, тоді всередині автівки можна обрати напій та снеки. Першими таку доставку випробувала подружня пара і залишилась сервісом задоволена. А ти уявляєш, Христину, одного прекрасного дня ця машина просто не приїде на базу? Чому не приїде? Що, зламається? Та її просто хтось забере. Але ти, Віталію, дякую тобі, прощаюся з тобою і з нашими телеглядачами. Залишайтесь на Першому Західному. На все добре.